Слава Господу! Знаєте, от дійсно, от Дух Святий, коли, знаєте, ми в присутності Духа Святого, знаєте, немає більше радості. Я не знаю, але я вірю, що в кожному серці так, знаєте, коли ми входимо в це присутствие Духа Святого, то ну, наша радість серце переповнює. Да? Ну, буває, коли да, Дух Святий облічає, і все одно, знаєте, ну, приходить ця радість. І моя дружина, я пам'ятаю, один раз такий приклад привела, може, знаєте, до Духа Святого такий приклад нельзя, хай Господь мене простить. Ну, знаєте, якусь неземну річ, коли да, приобретаємо, ну, скільки в нас тої радості є? Ну, наприклад, ту машину, телефон, да, ну, день, два, місяць. І потім вона пропадає, та радість. Це вже ну, неотъємлива частина нашого життя. А коли в Духа Святого, да, ну, кожного зібрання ми коли приходимо, то Дух Святий, він касається наших сердець, і приходить ця радість неземна, знаєте. А і от така мисль, да, коли ми прийдемо туди до Господа, коли Господь нас обійме, яка радість буде да, на наших серцях, це дуже велике, це дуже цінно, і нам, дай Бог нам, щоб ми цього не потеряли. Слава нашому Господу. І знаєте, я хотів подякувати кожному із вас, знаєте, за ваші от серця, за вашу любов, яку ви знаєте, от, ну, знаєте, от дійсно в вашій церкві, знаєте, я без всякого цього хочу сказати, в вашій церкві дуже велике серце, і Дух Святий, знаєте, він з вами. Слава Господу, от, ваше серце, ваш прийом, ваші такі улыбки, знаєте, ваші, нам цього не вистачало, тому що, знаєте, ми в нашій церкві, от дійсно, от як у вашій церкві, все в простоті, все в любові, знаєте, ну, і ми прийшли до вас, і от, чесно, як вдома, от ми як додому прийшли. Хай Господь вас благословить, вашого пастиря. Знаєте, я хотів трохи засвідчити про своє життя. Я вибачаюсь, може я десь буду колись русські слова, але я буду старатись на українській мові, щоб привикнути до цього. Знаєте, мене звуть Саша, я родився в Луганщині, в Старобільській, в селі там. І знаєте, моє життя, воно... Я родився в 83-му году, і знаєте, моє життя воно проходило, коли мої батьки були посвячені роботі, знаєте, і я ну, виховувався, можна сказати, школою і вулицею. І моє життя трохи пішло не в ту сторону. Я пішов не в ту сторону, знаєте, почали там цигарки, потім алкоголь, і потім пішли в мою життя тяжчі послідки, наркотики. І моє життя, знаєте, ну, тоді на той час я думав, що це класно, знаєте, це круто, я якось даже може гордився тим, що я такий. Ну, потім пройшов час, і я поняв, що я пішов не туди. До мене дійшло, що я дуже велику проблему ну, заходжу. І я хотів уже вибратися з тої проблеми, ну, щось мене не відпускало. Я питався і в другі города уїжджати. Я що не питався зробити, але все одно мене те постігало. І знаєте, колись мої друзі раптом кудись зникли. Я їх ну, не замітив, і через деяке время вони приїжджають і свідчать мені про Господа. Свідчать мені про Господа і кажуть, ну, Саша, є можливість поміняти своє життя. Є Господь, який дає свободу. І я на той час, знаєте, якось, ну, я був, да, там, вів плохе життя, але я ще не переходив таких, знаєте, великих грані. Я почитав своїх родителів, я вважав, я був ну, чемним хлопчиком, можна сказати, якщо б не ця велика проблема. І я кажу, ні, я не поїду з вами, я не буду, ну, я ще не опустився до того рівня, на якому ви були. Я ще нормально себе чувствую, ще ходжу, все добре в мене. І знаєте, вони кажуть, ми будемо за тебе молитися. І в моєму житті почались зміни. Але зміни не в кращу сторону, а моя, знаєте, ще чуть-чуть полоса ще більше донизу почала наклонилася. І я ну, в такій тяжкій вже почав переходити ті грані, які я ніколи не переходив. І одного ранку я сидів і, знаєте, не знаю, Бог це не Бог, але я прийняв рішення, що я поїду на цей центр реабілітації, я буду змінювати своє життя. І знаєте, Бог от дійсно, я хотів сказати от, за Божу вірність. Да? Бог він вірний. Він, як написано да, в святому стиху да, із Біблії, містописання Іоанна 3,16. Да? Бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного за кожного з нас. За кожного з нас. І бо так Бог полюбив мене, що віддав свого Сина. Кожного із вас полюбив, да, що віддав свого Сина.
А так задуматися, але за що? Ну за що за мене, за моє життя? Яке воно було, да? Моє життя, воно вже обіцінило, знаєте, як от один приклад, як 50 копійок, да, колись. Ну колись це були, можна, гроші, якби вони валялись на землі, ну ми їх піднімали, я піднімав. А зараз такий вже час, воно обіцінилось і ну, проходиш, ну 50-50 копійок. Не хочеться навіть, буває, руки марати за цих 50 копійок. Так і моє життя, воно вже обіцінилося. Але Господь взяв мене, взяв і, знаєте, відчистив то, обійняв мене. Знаєте, моє життя почало мінятися, і слава Господу за це йому велика. І Бог почав моє життя міняти. Знаєте, проходили ці переміни, і Бог являв свою вірність. Знаєте, і Бог хоче від нас, щоб ми були вірні. Да? Бог завжди вірний в нашому житті. Ніхто ж не скаже, от, як подивитися назад, да? На все те, що він для нас зробив. Бог от дійсно він вірний. Всі благословіння, всі переміни в нашому житті. І так же Бог хоче для нас своєї вірності. І там, на центрі реабілітації, знаєте, мене коснувся, що Бог хоче від нас вірності, щоб ми були вірні. І мені оця історія про Авраама прийшла, ну, знаєте, так коснулась мого серця, от коли, да, він йшов свого сина, да, приносити в жертву, там написано, він йшов 3 дні. От представте, які ті 3 дні були. От, мені кажеться, це не прості були 3 дні, 3 ночі, коли він йшов і знав, він вірив в Бога, в нього була ця вірність, да, він вірив, що Бог, знаєте, це навіть, як, повне довір'я Господу, да, він довіряв, але ж все одно він, в нього були людські оці, да, переживання, цей страх, оце, ну як, це свого сина. Да. І мене це коснулося, що Бог хоче, щоб від нас була така вірність. Я став, знаєте, ну, от приймати цю вірність, я хотів бути вірним, ще там на центрі я приймав, ставав вірним. І одного разу ми пішли, я пам'ятаю, до одного брата послужити. І я служив, так старався. І потім ми сіли пити каву, і одна його жінка, дружина того брата, не була. І знаєте, ми так розговорилися, вона почала мені казати, о, ти гарний, ти яка, ну, тебе завісимость, от гляд, тебе все ціле. Тобто наркотики буває, ну, більше урона приносять нашому тілу. А ти, ну, тебе все гаразд, це круто з Господом жити. Ну що там, візьмеш якесь служіння, будеш раз в четвер там на евангелізацію ходити на 2 години. А так все життя буде, все класно, знаєте. Моє серце, то так, знаєте, ну ранило, можна сказати. Ну як це? Для Господа 2 часи і все. Ну мені кажеться, Бог хоче від нас більше. Ну я не знаю, ну в моєму серці було таке, в мене така ревність. Думаю, ну не може такого бути, я хочу служити Господу, знаєте. І я прийняв це рішення, я не послухав тих слов, знаєте, я не прийняв ці слова. Я прийняв рішення, що я буду служити своєму Господу, я буду шукати. І я шукав ці служіння, Господь не сказав, що мені, що зараз бах, от, і от туди йди. Да? Я шукав ті служіння, я брався за ту ж евангелізацію, я брався за служіння безхатькам, і служив в реабілітації, і ну, багато служінь. І, от я пробував, брав і пробував, знаєте, це не моє. І брав, йшов шукати далі інше, де моє. І один раз я почув такий приклад, може ви його чули, по-моєму, в інтернеті, як одна бабушка покаялась, вона була, ну, калічка, в неї там щось з руками чи з ногами, ну, ходити вона плохо могла. Ну, вона так хотіла служити Господу, так ревно хотіла служити Господу і казала, Господь, я хочу з тобі служити. І вона підходила до пастора, ну, пастор каже, ну, я не знаю, ну, де тобі, молися там. І вона молилася, знаєте, що вона почала робити? Вона жила в багатоповерхівці, вона писала на листочку, Бог любить тебе, писала свій номер телефону чи номер квартири, приходь по балакам і викидувала ці листочки з вікна. Люди собирали, і знаєте, пройшло время, цю жіночку була саме, ну, велика в тому місті домашня церква. Люди приходили, ну, було спілкування про Бога. І це мене теж так коснуло, що, ну, знаєте, ми не повинні зупинятися. Може десь не то, але ми все одно повинні шукати ці служіння. В церкві дуже багато служінь. І Бог постійно, знаєте, почав проводити мене, і Бог почав виповнювати свою постійну вірність, знаєте, ну десь я був вірним, десь невірним, ну служив я, старався вірний, Бог мені дав працю. Я от хочу привести приклад, от мене пастор просив там за гроші засвідчити, і знаєте, я після центру мені Бог благословив і дав мені працю, я заробляв тоді немалу суму грошей, це було 15 тисяч гривень, знаєте. Ну, в мене не було вірності, ну як, я був вірний в десятині, ну знаєте, не було такого трепета до цього, знаєте, що це Боже, ну було таке, що отримав зарплату
І, ну, тратиш, а потім дивишся, бах, а я вже чуть-чуть і в Божий карман там заліз. Не набагато, я виправляв це, да, я віддавав. Ну, а цього трепіта не було. І почув я на служінні, як одна жіночка своє свідчення свідчила за те, як вона бережно до цього служіння відноситься, що вона кожну гривню вибирає, щоб вони були чистенькі, самі новіші. Якщо десь якийсь, це, вона гладила утюгом, там, або йшла десь міняла. І мене так коснулося, і я став теж, знаєте, от, отак от з трепетом відноситься до цього служіння, став теж відкладувати зразу, вибирати самі лучі, саме-саме. І Бог теж почав проводити в моєму житті, свою, проявляти свою вільність. Ну знаєте, пішли зміни, але я став менше заробляти. Я став більше служити, тоді я прийняв рішення служити там на центрі посвященніше. І я не мав часу, щоб кожен день працювати. Я встроївся в охрану, заробляв 2,5 тисячі гривень, плюс там на центрі було, по-моєму, 1000. І на 3,5 тисячі тоді якось прожити, знаєте, ну це дійсно, ну, нереально було. Ну знаєте, тоді, коли в мене були ті 15 тисяч гривень, я все время був в долгах. Мене ніколи не хватало, було таке время, що приходилось займати, щоб, ну, проїхати на проїзд на маршрутки. Тобто все время, знаєте, як от дійсно дирявий карман. Ну коли я став служити Господу, я прийняв рішення, буду служити Господу. Коли я прийняв рішення, що буду вірний в десятині, ті 3,5 тисячі, в мене завжди були гроші. Я ніколи не перестав позичати, не стало цих боргів. Я жив, я навіть благословляв і мог. До мене бувало, вже обращались і казали: «Саша, поможи, не хватає на маршрутку». Знаєте, Бог він вірний, він благословляє. Бог ніколи не залишає його вірність навіки. І так, знаєте, моє життя проходило, я служив, шукав своє служіння. І, ну, прийшов уже, знаєте, час, я шукав свою дружину. І, ну, знаєте, Бог сказав, що в началі центру я приготував для тебе саме краще. Ну, знаєте, я чекав саме краще, але вже, знаєте, ну, срок і це, думаю, та вже он, сестра гарна, вроді би все, ну, нічого. І вроді би почав з нею, ну, воно якось розпало. Бог вірний, Бог обіцяв мені краще. Я навіть вибачаюся, навіть молився до Господа і казав, яку я хочу собі дружину. Я казав, щоб вона саме головна, вона боялась Господа, вона була служителем. Я навіть, вибачте, ну, казав, щоб які в неї форми були. Ну, це таке, може, неправильно, ну, я так робив. І знаєте, Бог, він дав таку дружину, що от все, що я просив, Бог от восполнив. Ну, кроме того, що різниця в віці, ну, я старша, вона молодша. І Бог, знаєте, завжди от по всьому моєму житті завжди проявляв свою вірність. І я старався бути вірним. І я, коли, знаєте, я от задаю, тобто сказав Господу, любе служіння, от, ліж би не дякан, ну, тобто не посвящене в церкві, адміністратор, знаєте, дяканське служіння, дякан, тільки не дякан, я не хочу бути, і знаєте, Бог завжди мене, тобто, чого я не хочу, Бог от робить так, що я туди йду. Я казав, все, що завгодно, аби не стройка. Бог привів мене, я працював на строїтельстві. Все, що завгодно, аби не животне. Тобто, я виріс в селі, я знаю, що таке скот, я знаю, що таке кури. Я просив, Господи, тільки не це. І на центрі реабілітації, хазяйственне служіння, я там прийняв посвящене служіння, знаєте. І так же за дяканське. І Бог повів мене, я приїхав в Старобільське, в Старобільській церкві, ну, став служити. І Бог, ну, проявляє до сих пор свою вірність, він благословляє нашу родину. І слава Господу, що, знаєте, ми знайшли вас. От ваші серця, от тоді ми, пам'ятаю, побули тут на суботньому воскресінні, як в себе вдома в церкві. А потім поїхали до брата Василя. І знаєте, в нас теж там в Старобільській є дочерня церква в селі. Як ми побували, як в Закотному, то есть село Закотне, як в дочерній церкві. Слава Господу за вас. І Бог завжди вірний, він завжди веде і направляє. І знаєте, я вірю, що Бог завжди вірний до кожного з нас. І Бог завжди вірний до нашої країни. І я от недавно почув, знаєте, таке слово, що, ну, от, від пастиря одного, що дійсно от наша країна от була в такому, ну, неправильному положенні до Господа. Да? От багато в нас було таких речей, які були неправильні. Знаєте, і може це неправильний, ну, я розумію, що це правильно, ну, як неправильний, може, вислів чи примір. Ну, знаєте, після цієї війни велика ціна, дуже велика ціна заплачена. Ну, після цієї війни країна вона буде іншою. Україна вже, Україна наша не буде такою, як колись вона була.
Бог проявив свою вірність. Ті пророчества, які він казав через своїх людей, що Україна буде духовною житницею, да? Що від України підуть, що ми поїдемо, ми будемо служити. Навіть, може, навіть прийдеться їхати нам в ту же Росію і служити там тим людям після війни. Від України підуть ці корні. Ми віримо в це, що Бог, знаєте, якусь переміну, церква будуть по-іншому вже, люди будуть по-іншому. І знаєте, ми от їхали в маршрутці чи з одним товаришем в машині, навіть вже навіть по радіо є християнські пісні, знаєте, щось проходиш, якісь переміни вже пішли і в духовному світі. І ми віримо, що після війни країна буде інакша, Бог проявить свою вірність до нашої країни. Бог ніколи не залишить. Знаєте, одного разу в моєму житті я працював на церкві і дуже сильно болгаркою порізав палець. І я Богу задавав питання, дуже сильно, шви налажували, я задавав Богу питання, Бог, ну а чому так? Я от в домі, да, працював, в домі Божому, і де ти був цей час, чому так от сталося, знаєте? І Бог мені відповів, каже, а ти не представляєш, що би могло бути, якщо б мене рядом не було, знаєте? Ми, буває, навіть не чуємо, що Господь, знаєте, з нами, але Він завжди з нами, Він завжди нас підтримує, Він завжди проявляє свою вірність. І так же точно насчет цього вторження повномасштабного. Ми в Старобільську, там наше вдома в Луганській області, молилися, і Бог положив пастору на серце, щоб ми молилися кожен день, от коли пішли ці слухи, що буде вторження. І ми молились кожен вечір, і тоді, пам'ятаю, 23 числа ввечері така ревна молитва була. Знаєте, ми от молилися, ми благословляли наші кордони, у нас карта така велика, ми розкладували карту, благословляли кожне місце, в особливості, де от по кордону, де ці казали, що вони там збираються. І прошу, да, і, ну, а війна пішла, вони прорвалися. Я теж задавав питання, а чому так, Господь, ну чому ти не запретив, чому не остановилось воно? І Господь відповів, а весь, ну, що, я кажу, що ми зря молилися. І через пастиря одного теж Бог проговорив моє серце. А, ну, а що б було, якщо б ми не молилися? От представте, що б було, якщо б Україна, церква не молилися? Вони б могли б навести ще більшого урону нашої країни. Так що Бог завжди вірний. Треба йому вірити, треба довіряти і бути йому вірним, тому що Господь, він хоче, щоб і ми були йому вірні. Він вірний завжди, він ніколи, він сказав, що не ставлю вас і не покину, з вами я до кінця віка. Амінь.